Телеканал КРТ представляє. Що таке для України другий етап медицинської реформи, так званої реформи Уляни Супрун? Ну, уявіть собі просто, що я виступав проти реформи. Візьмемо, в Україні дуже багато помирають від серцево-судинної патології на першому місці. Більше 60% смертей від цієї патології. Інсульт. НСЗУ порахувало. Вартість лікування по міністерських зразках – 19,5 тисяч гривень. Так 19,5 тисяч гривень не хватить на перший день лікування цього пацієнта. А вони все порахували. Скільки коштує у приватній клініці? 250 тисяч. І от вам різниця, хто буде доплачувати, які. Лікування інфаркту міокарду – 16 тисяч. Та я вам чесно кажу, з сучасними технологіями, з сучасними дороговартісними препаратами – це перший день тільки лікування. Ось вам реформа. Що виходить? Якщо так буде, а кошти йдуть за пацієнтом, то коли… Ну це ж, я так розумію, прикол такий, так? Гроші йдуть за пацієнтом. Це прикол хороший. Ні, це прикол якраз ми підтримуємо. Але ми, академія каже, гроші не за пацієнтом повинні йти. Гроші повинні йти з пацієнтом. Тому що поступає пацієнт з інфарктом, його треба за годину обстежити і пролікувати. І якщо вони будуть на другу-третю добу ті гроші, то він вже помре. Тобто лікарня повинна мати певний запас для того, щоб вона... Тобто гроші повинні встигнути просто, добіжати, до пацієнта добіжати. От, а вони ще мають бути перед пацієнтом. Ну, це теж механізм вирівнюється. І тому виходить, що крім того, що ви кажете, частина лікарень вони запланували просто скоротити, друга частина ляже від того, що вони не отримують необхідної суми коштів на зарплату, на комунальні послуги, на обладнання, яке... І за півроку всі заклади ляжуть. За винятком деяких, які почнуть працювати... Зрозуміло. Як приватні клініки. Тобто логіка цієї реформи яка? Закрити, по суті, більшу половину наших спеціалізованих лікарень і вигнати лікарів на вулиці? Ну, так і є. Ну, я тільки трошки доуточню. Другий рівень – це кваліфікована медична допомога. Спеціалізована – це третій рівень, починаючи з обласних лікарень і наших інститутів. Ну, от, якщо от подивитися, от, чому НСЗУ, Національна служба здоров'я України, включає, вірніше, тільки договори фінансування з неприбутковими комунальними підприємствами? А це таке вони рішення зробили. Це була постанова Кабінету міністрів, що мають право тільки заключати договори, так звані неприбуткові, як же вони називаються, казенні підприємства. Таке аж ріже таку казенні підприємства. А ми вже давно говоримо і зараз пропонуємо, а чому державна установа не може заключити такий же договір? Це не закон, це постанова, добавка Кабінету міністрів. Є державна установа, хай вона робить. Я взагалі бачу... Але є закон, там нічого немає про якісь... Там закону немає такого, там постанова Кабінету міністрів. Так, постанова Кабміна, вона ж не може бути вища, ніж закон. Не може. Можливо, просто воно більш... подобається, тому що їх можна зробити банкрутом та потім купити. О, правильно. Це абсолютно вірно. Так, я теж так думаю, що воно робиться таким чином, щоб от так не давати фінансування з часом ці хороші заклади, а там є гарні будівлі, а там якісь ще є зони такі, можливо, паркові, можливо, земля десь у середині, там чи міста Києва, чи там Черкаси, чи Вінниці якісь. І воно поступово буде переходити, відповідно, в інші руки. Я не відкидаю цього варіанту, що, можливо, величезний такий стратегічний план і заключається в цьому. Ну, от ми, як державна структура, стоїмо на тому, що більше 60% населення України, десь я навіть бачив 67%, не платежеспособних. Це бідні люди, які не зможуть платити. Це статистика і ООН, і... І тут держава повинна про це продумати. Знаєте, я їжджу за кордон, дивився оцих. І навіть от був останнє, що мене вразило, в інших, то зрозуміло. Мексика. Унікальна країна. З такими великими контрастами маса багатих людей і дуже багато бідних. Так вони для бідних людей зробили так звані муніципальні лікарні, де безкоштовно лікуються ці люди. Так
можливо, і в нас подумати. Але, чесно кажучи, от та система, радянські лікарні, то які були, це ж вони і були такими, розумієте? Угу. Тобто ми нищимо то все, і лишаємо можливість виживати, скажімо, таким середньому класу, багатому класу, а що робити з цим бідним населенням, яке є? З тими 60%. Так, да, що робити? Значить, вони поступово при таких умовах просто відійдуть. Тобто, ще виникає одне питання, комусь, напевно, це теж вигідно.